На залізничному вокзалі зустрічали тернопільських бійців, які повернулись зі сходу. Друзі кажуть, хлопців зі строкової військової служби відправили в зону АТО. Дехто з них не був удома більше як півтора роки. Із синьо-жовтими кульками, квітами, плакатами і неприхованим хвилюванням своїх героїв зустрічали близькі. Кого зустрічаєте? Свого найкращого друга. Скільки часу ви бачили? 2 роки і 7 місяців. Коли вони вже почали переслужувати свій строк, тобто їх відправили на АТО. Просто хотілося б його зустріти знов і більше нікуди не відпускати. Море емоцій. Я не можу справитись просто з емоціями. 19 місяців, але ми бачились за 19 місяців 16 днів. Як строковик, він півроку прослужив. В травні минулого року їх забрали спочатку в Слов'янськ і там далі до Бальцева. Чесно, ви, певно, можете його поняти, якщо він бачив смерть. От. А зараз дуже радий, що вже вертається додому. Хлопці кажуть, бувало по-різному, але намагалися один одного підтримувати. Зізнаються, додому дуже хотілося, а такою зустрічю приємно вражені. Ні, ну я знав, що вони будуть гарно зустрічати, але щоб аж так, дуже це неприємно. Слів немає. Я не знаю, що сказати.